якийсь ліхтар будуть вішати туди зверху, да? У нас світла не вистачає. Це не просто так, ось ця штука, такий шест стоїть у нас на сцені. Це не для того, щоб підтримувати там себе, коли тобі погано, коли тебе температура, не для того, щоб заряджатись енергією, ну, можливо, там комусь допомагає, а для того, аби от танцювати. Я не знаю, сьогодні чи в мене вийде, чи зможуть сьогодні мої гості мені щось показати, да, продемонструвати якісь такі елементи, але дуже сподіваюся, що щось таке буде. Сьогодні до мене завітали дві красуні. Це Вакулова Тетяна, заходьте, да, поправляйтеся одразу ж. Вакулова – це тренер пол-денсу, керівник студії танцю. Ось на пілоні та Нагорна Ельвіра. Ельвіра, йдіть сюди, тренер теж з пол-денсу. Все, сказала, бачите, без помилки вже можна залишати листочки. Так, дівчатка, розкажіть, будь ласка, скільки ви займаєтесь пол-денсом? Давайте так, давайте ви будете танцювати окремо, присядьте. Да, мікрофони, точно, давайте два мені. Тримайте. Скільки ви займаєтесь полденсом? Вони вімкнені, так? Да. Ні, да, ні. Чути, чути. Скільки займаєтесь? Я займаюся майже 3 роки. Я вчилася сама з відео. Мені просто було цікаво, що це таке. В тренажерний зал було, ну, хотіла ходити, але було якось там нудно трошечки. Тобто з відео. Зайшли в Google, Вікіпедію, знайшли відео і почали вчитися. 3 роки вчились. Ні, вчилася я 8 місяців, але ну по 5-4 години на день. Це було трошечки важкувато, але було цікаво. Таня, ви? Почала займатися года 4 назад. Пішла на 2 заняття. Потім у мене случилось щастя в житті, я узнала, що буду будущей мамою, стала мамою. Був перерив на 2 роки приблизно. І потім опять стала займатися. Ну, 2 роки займаюся так стабільно. Слухайте, а ось танці, власне, з пілону вам допомагають в особистому житті, можливо, там от в народженні дитини якось допомогли? Ну, во-первых, організм виносливий, може, це допоможе, ну, всі по поводу там родів і так далі. А розкріпощають дуже фізична підготовка, виносливість. Дає більш жіночності, додає трошки в житті. Як, наприклад, чи може от пілон замінити кохану людину, друга? Тобто, якщо постійно, наприклад, на ньому займатись, віддавати все. Ви ж віддаєтесь повністю, правильно? Ну, віддаємося повністю, звісно. Ви ж віддаєтесь. Ви ж потім ж ви віддастесь на заняття, а потім коханій людині, якби, ну, не відчує тої емоції. Ні. Емоції різні, зовсім різні. Є якби, фізична нагрузка, вона відрізняється від любові, так, потягу. Навіть не знаю, як це пояснити, але це зовсім різні речі. Віддаєшся, ти повністю фізично викладаєшся, морально там на декілька відсотків. Жука, слухайте, а можна, наприклад, на одному шесті танцювати вдвох? Тобто, є дуетні, навіть соревнування є дуетні. Але це дуже важко. А ви зможете протанцювати вдвох сьогодні? Ми можемо показати окремі елементи. А можете мені показати щось? Чи я... да. А, давайте, давайте, який одяг? От перше, мене цікаво, тому що я зараз в штанах, і я бачу, що ви в таких собі шортиках, трусиках. Да, давайте ми пояснимо. Ми знаємо, що сьогодні, що це у нас розважальне шоу ранкове, можливо, дітки нас дивляться. Ці шортики, вони не можуть бути довшими. Чому? Тому що... Да, тому що пілон должен скользити по ногам. Якщо це буде ткань, ти просто соскользнеш, упадеш, буде травма. А так ти кожу прилипаєш до пілону, і ти вже держишся на различних елементах. Все зрозуміло, друзі? Бачите, не можна довше шортки. Ну, як мінімум потрібно бути одягом. Ми так ним привикли, тому для нас це стандарт. А ви отак і виступаєте? От в таких костюмах? Це ваші... Ще, коротше, топи, желательно отакі, щоб цепляться боками. Ага. Давайте покажіть мені щось, якийсь елемент. Зможете? Давайте, я потримую. Ви теж будете? Давай. А щось складненьке будете чи простеньке? Ну, ми будемо для вас, ми будемо простеньке показувати, так як ви в штанах, вам багато чого не покажеш. Давайте складненьке щось. Ну, але щоб я тільки не гов, не ми можемо станцювати вам танець, а потім показати елементи. Давайте елементи, а потім танець. Хорошо, Ліна, давай. Запалі, ти так сумно. Ну, скучно, давай, що там таке у тебе? Так іди сюди, тебе не вистачає, бачиш тут? Ого. Ого. Слухайте, а це легенький. Скільки років ви тренувалися для того, аби от навчитись такому? Щоб зробити це? Та показуйте вже. 2 години. Щоб це 2 зробити. 2 години? Так. Нічого собі. Тут просто треба правильно себе закинути. Тут техніка. А 2 години ви одна тренувалися? Чи вас тут допомагав вам хтось? Одна. Тобто відео? Так, відео поклала мати і закидуєш себе. А мати теж вона в полденсі? Чи вона як? У вас просто підтримка? Ні, мати – це страховочні матрасики, які кладеш, щоб не впасти. Я думала, мама ваша. Ні. А це тут все нормально, так? Так, це все нормально, воно тримається добре. А давайте зараз ви ще спробуйте. Хочете? Хочу. Так, тримайте. Раз.
О, так. Ой, я так теж хочу спробувати. Ну я скользю, ну я просто скользити. Давай, Ліда, потримай штуку. Це можна зробити на ногах. Це ж ти нас не можна. Так, а куди ноги? Ні, на носочки. На носочки і лебідім. Ліна, що ти робиш? Лебідім руку треба. Дивіться, дайте я спробую. Ну чекайте, от ви зараз показали, спробуй цю фігуру повторити. Давай, це гірляндочка зробить. О, ні-ні-ні. Ось так? Квіточка. Треба повернутися. Дупою? Це квіточка. Треба зверху сісти. Ось так зробити? От, я так зроблю, давай. Давай, Ліда. Ручки. А можна вдвох, давайте, наприклад, щоб... Можна, можна, можна. Давай вдвох, да. Ручки в разу вищі, то й вищі. Ні, я зараз тебе зіб'ю. Ні. Чи ти мене поносив далі? Ні, ні, неправильно. Неправильно, Ліна. Руки розсу. Що ти робиш? Глянь, яка. Давай, відійди звідси, дивися. Ні. Давай, тримай, тільки гарненько. Так, от так. І рухи, да, так. Правильно, да, і да, рука верхи, да, да, правильно? Так, так, так. Правильно? От, молодець. На скіті. Дивіться. І... Оп! Оп! Молодець. Давай, Ліна, повторюй. Ну, ще ручку отак виверніть. Виверніть. Ні? Так. Да, матюком виверни. Ось. О, Ліна, молодець. О, бачите, що будеш я гарна танцівниця на пілоні. Так, давайте ще щось показуйте. Круточку. Давайте. Покроші, давайте. Покроші. Ну, що-небудь хороше, давайте. Ручка подножку. Що-небудь хороше. Можна і не хороше. Ого! Ручка подножку. Так, а ну, за... оце сюди. А ручка... ручка з ножки, цепляємося за пілон. Оце і... так от? Ні. Другая нога. Оця нога? Да. Отак от? Главное з розгону. Отак от? А там получится, да. Валера, ти спробуй. Не дасться. А під обома ногами чи під однією? Під однією. У мене бретелька спала, чекайте. Зараз. Отак? Так. Ой, обережно. Так, все, в мене вже все випадає. Слухайте, а от найскладніший який рух? Можете показати, який ви виконуєте? Там не з головою, наприклад. О, покажіть його. Мені з голови треба. Тільки обережненько, бо це таке, як можна вдаритись. Ой. А волосся не заважає? Ні. Ого! Ну, форми, звичайно, ідеальні. Я зараз себе відчуваю на корпоративі. І так, це скільки ого часу? Це по-різному. І поверніться. В кожного по-різному виходить, це від сили залежить і від того, як ти зрозумієш, які напрягти частини тіла. Особисто зараз ви скільки часу витратили, аби от на тиждень? Нижче. Трішки нижче. Спочатку спинкою знайдіть пілон. Нижче, нижче. Ось, торкніться. Знайшов. Ручки... Знайшов його. Ще найскладніші є у вас якісь такі, щоб взагалі цікаво було? Щоб нам вже прямо, ми аж сказали, так, ах. Покажете нам? Ну, так. О! Ого. Слухайте, а я от чую просто у вас хруст такий. Це не страшно? Позвоночник ламається. Все ламається вже, да? Вже нічого не зробиш? Слухайте, скажіть мені, але ж це, в принципі, це треба довго розминатися перед тим, як починати таку вправу. Так. А щось таке, от, Ліна, я просто не був там в студії. Щось таке легеньке, от кожен глядач, який зможе купити собі додому пілон поставити. Я думаю, багато хто після цих ваших вправ захотів. Холодильник заважає займатися вдома. Ну, холодильник, знаєте, бачите, чоловіки винесуть холодильник, і для дружини замість холодильника поставлять пілон, щоб вони кожного ранку радували своїх дружин. Дякую тобі, Ліночка. От що-небудь таке, щоб дружина могла зранку розминатися на цьому пілоні. От якусь такі легкі вправи, я не знаю. Можна, щоб ми таке легеньке показати? Якщо дружина, то... А можна, будь ласка, ми попросимо ще наш гурт Нікіду нам зіграти щось? Щось таке еротичне трошки. Еротичне? Так. То ти ж ніби легку таке розумієш. Ліна, відійди, будь ласка. Цей пілон плаче зараз, коли ти його обіймаєш. Покажіть, будь ласка, щось таке, як розмив, знаєте, як зарядку таку, щоб... Легесенько. Тому що все таке складне, ми показали зранку, глядачі навряд чи повторять. Добре, зараз. Давайте.
фантастичні. Валера, твоя дружина Ірочка, я розумію, вже вдома хоче, щоб ти придбав додому пілон і буде кожного ранку робити саме таку розминку, правда ж? Можна я тебе переб'ю на пару хвилинчок? Настя, Мішечка теж може щось показати. Так. Будете говорити щось, чи будете відразу показувати? Я можу елементарно показати, що кожна дівчинка зможе на першому занятті. Так, давайте, на першому занятті. Музику, будь ласка. Я Діна, буду дивитися. А для чого це вправа? Що вона покраще? Вона нічого не покраще, але з нею можна багато елементів далі вивести. Але це робиться наверху, вже більш складно. Також елементарні круточки. Це жабка. Ой, жабку я можу. Ага. Ну, звісно. Сурчик. Тобто ми вчимо на першому занятті. Це все елементарно. Є на розтяжку різні елементи. Допустим, коли... Ножка так. О, сорі. Ого. Так. Ого. І роз'їжджаємося в шпагатик. Це ми вже вчимо чуть попозже. Ага. А ви можете зараз от на пілоні показати шпагат? Якось, да. Можна? Ще раз. Точно такий же? Так. Хорошо. Вам понравилось? Так. Так, мені ще раз покажіть. Ліні чомусь подобається саме... Ну, але він такий, але він якийсь... Насправді, в студії пілони упор йде з потолок, і там дуже добре. Здесь ще дні безпечно. Дякую, дівчатка, вам дуже. Ще раз вам представляю, що це Тетяна у нас були, та Ельвіра. Наша Ельвіра. Тетяна та Ельвіра, прекрасні. Тетяна та Ельвіра – це танцівниці полденсу. Ідіть сюди. Що постійно лякаються і стають оце за цими пілонами. Значить, танцівниці шалені. Так що, якщо ви хочете займатися полденсом, звертайтесь до них. Тетяна, ще раз, Вакулова та Нагорна Ельвіра. Дівчатка, дякую. Може, побирайте нам щось хорошого на день сьогодні? Розвитку вам, хорошого дня, хороших вам ефірів, так, побільше вам цікавих моментів якихось, щоб було, що висвітлювати. І зі святом вас. Дякую. Звертайтесь до Вікіпедії, да? Ще раз, тому що тема наша. Сьогодні міжнародний день Вікіпедії. Я думаю, про вас скоро напишуть, і про вашу школу теж скоро з'явиться замітка в Вікіпедії після програми «Ранкові курасани». Дякую вам, друзі, а ми побачимось з вами вже скоро, тож не перемикайте. Добре.